Сьогодні, 27 березня, починаючи з опівночі, порядок автомобільного руху перевалами Закарпаття змінився. Проїзд автодорогами Львів-Самбір та Долина-Хуст заблоковано. Тим часом на перевалах доріг Мукач-Ворогатин-Львів та Київ-Чоп запроваджені обмеження. Патрульні зупиняють усі автівки. Відсьогодні автомобільний рух Ужанським та Вишківським перевалами заборонено. А от на Яблунецькому та Абранському, де зараз ми перебуваємо, поліцейські спільно з медиками здійснюють температурний скринінг усіх, хто заїжджає на Закарпатську область. Андрій та Олександр – тернополяни. У їх області кількість інфікованих новим коронавірусом сягнула 26. До таких заходів ставляться із порозумінням. Кажуть, нині це життєво важлива необхідність. Це нормально, профілактика, ми це розуміємо, це підтримуємо повністю. Область. Не було жодного. Не було. Це перше. Що зупинили і перевіряли. Але ми це розуміємо, це є нормально. При теперішньому стані в країні взагалі тільки за. Такий скринінг проводять усім без винятку водіям та пасажирам авто. Температурна позначка подорожуючих не має перевищувати 37 градусів. Вимірюємо, попереджаємо, питаємо, звідки їдуть. Ну, наші дії, якщо невеличка температура, нехай, ну, якщо нема ознак, в принципі, можете перегрітися, але якщо, ну, якщо є якісь ознаки, то нехай звертаються до свого сімейного лікаря. Ну, а якщо буде висока, не дай Боже, температура, тоді ми викликаємо швидку екстрену медичну допомогу. Лише за першу половину дня на перевалі перевірили більше 200 автівок. На місці також працюють патрульні у захисних окулярах та масках. Вони контролюють дотримання нових карантинних вимог. Сьогодні якби зміна те, що ми на в'їзді на державному посту Нижні Ворота зупиняємо вже всі машини, перевіряємо. А до того ми перевіряли перевізників, які в'їжджали, і вантажні машини. От тепер більш просто всіх зупиняємо, перевіряємо, лікар перевіряє температуру тіла усіх. Такі обмеження будуть дійсними аж до 24 квітня. За потреби карантинний період продовжать в залежності від епідеміологічної ситуації на Закарпатті та в країні загалом.